Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас, синуй святому Духу, і нині, і присний, во віки віков, амінь. Ти, Сина Небесі, святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє. Да... Людина, яка, ідучи на схід, в зону АТО, навіть не відчувала, що звідти вже не повернеться до рідного дому, не побачить, не обніме свою кохану дружину, своїх дітей. Про це ніхто не думав. Не думав про це і Адальберт. Але він мужньо стояв на захисті своєї держави. Хтось говорить, це неофіційна війна. Хтось говорить про перемир'я, хтось потішає ще себе інакше. Але я скажу так, дорогі Христі, браті і сестри, в цьому хаосі ми не повинні шукати кожен для себе тихенький острівець, де мені добре і затишно. Ми повинні всіляко прикластися до того, щоб дійсно той мир, кого в першу чергу бажає Бог серед людей, царював в наших серцях, царював між нами і був у нашій державі. Вже пройшов рік, як загинули наші побратими, наші земляки. Вчора ми служили роковину, а сьогодні провели панахиду на біля меморіалу загиблих наших воїнів. Всі ми надіємося, що війна закінчиться. Безумовно, кожен з нас того чекає, того хоче. Але ситуація складається проти наших бажань. Ми бачимо, що за ці вже зараз два роки ситуація не змінилася. Чим частіше, тим вона усугубляється. Але хоч одно радує, що зараз немає таких запеклих боїв, як були минулого року. Дякувати Богу, що немає наших загиблих земляків, наших друзів. І надіємося, що все ж таки скоро закінчиться, що всі почують нас і буде кінець цій війні. І всі повернуться додому, до своїх жінок, до своїх сімей, до своїх дітей.